Вася, а ты видела все эти фото с дня рождения Киркорова дочери Аллы Виктории? А, да, там, похоже, захотели нехилый банкет, и все произошло, как всегда, на детских днях рождения. Взрослые напились. А мне очень понравилось такое трогательное отношение певца к своей дочери. И, как выяснилось, также трогательно и бережно он относится и к своей большой балканской семье. Ну, кстати, журналисты шоу «Мани» узнали имена некоторых других родственников Киркорова, о которых он до сих пор не особо сильно распространялся. Опікуватися своєю болгарською родиною для поп-короля російської сцени – справа надзвичайно важлива. Проблеми кожного родича артист знає та усім, чим може, допомагає. Принаймні, був у цьому впевнений донедавна. Аж поки не шокувала Бедросовича неприємна звістка. Виявилося, його улюблена племінниця вже кілька років зловживає оковитою, що й довело бідолашну до лікарняного ліжка. А він же у неї душу вклав, адже родичка неабияка. Натура співоча й обдарована. Навіть сцену на тамтешньому талант-шоу якось підкорити порвалася. Она талантлива, ее Бог поцеловал, одарил ее таким талантом, харизмой, все красотой, все. Тож, заради розвитку таланту Філіп ніяких статків не шкодував. Про що Євгенія Каравачова сама так натхненно розповідала одному з російських телеканалів іще 2 роки тому. Я закінчила своє образування благодаря йому, тобто моє образування всецело було спонсоровано їм. І я опять поступила в академію. І опять это благодарение ему. Та не лише своїм талантом рід Киркорових вирізняється, як виявилось, уже не одне покоління. Это бабушка, прабабушка Филиппа. І, як ви бачите, даже вона була артисткою. Тільки от у справах особистих щастить родичам Бедросовича значно менше. То мама артиста пішла з життя від раку, то через помилку лікарів усього за 2 тижні після народження померла зведена сестричка Філіпа. А улюблені дядько з тіткою і досі своїх дітей не мають. І з чим усе це пов'язано, шоуманія вирішила з'ясувати у знаного екстрасенса Віктора Олександровського. Той одразу ж останню сумну подію у родині Киркорова і вгледів. Я бачу, взагалі Євгенія п'є достатньо давно. Я думаю, что это даже не 5 и не 6, это значительно больше. Сейчас посмотрим причину этого всего. Туда на ней есть определенное магическое воздействие и достаточно старое. Вот. Не исключено, что был сделан когда-то, может быть, приворот или еще что-то. Вот такие вещи, которые потом разрушают человека и приводят его к таким вот привязкам, как алкоголизм. Та с цією бедою 38-річна Євгенія вже не лишатиметься наодинці. Тільки но зірковий дядько почув про стан своєї племінниці, одразу заявив, що готовий будь-які гроші витрачати, аби родичку врятувати. Я вижу Филиппа человеком достаточно щедрым. Конечно, это благородный поступок. Но можно посмотреть единственное, что является ли его, так сказать, желание искренним, или это все пиар. Ну, видимо, потому что все-таки одиноко. Опять выпадает королева жезлов. То есть, и в какой-то мере почему-то не заменяет кого-то вот как из родителей. То есть, скорее всего, вот, именно его порыв, он искренний. Поэтому Филиппу честь и хвала. Хороший, заботливый такой. Старается им помочь, старается вытянуть кого-то. Человек талантливый, значит, его надо вытянуть. А яким буде результат цього поривання та що чекає на Євгенію, ясновидець теж знає. Вылечиться она может, потому что карта победы, то есть шестерка жезлов говорит о том, что человек в принципе это победить может. Ей нужно пережить какой-то такой опыт, чтобы вырасти над самою собой. Знайти містичний слід спробував екстрасенс і у смерті новонародженої зведеної сестрички співака. Але карти показують це як нещасний случай, башня. Но з другої сторони вінчає це все карта дурака. Тобто була якась совершена дійсно глупость. Тому я думаю, що претензії Бедроса Киркорова, вони, безусловно, обосновані. Як запевняє екстрасенс, не втручалися надприродні сили і в особисте життя Філіпового дядька. Якщо говориться о Харі Киркорові, то це чоловік з молодості, який цікавився тільки фінансовими своїми аспектами, фінансовими питаннями.
то й не до дітей, мабуть, було йому через це. Інша річ – тітка артиста Марія. Вона, окрім співу, усю себе присвятила синові померлої сестри. Якщо говорити о Марії Кіркоровій, то... Вот такое ощущение, что Филипп ей как сын был, видимо, в свое время. А теперь жінка улюбленому Туніннікові ще й малечі його доглядати допомагає. Сім'я очень важное звено у человека. Все, что он привезло на сцену, наибольшие радости, там кушал самое вкусное, да, одел самое красивое. Но когда входишь в дом, когда не светит у тебя лампочка в доме, и ты зажигаешь свой свет, это несчастье. То чому ж тоді із таким ставленням до родинного тепла мати дітей для Кіркорових лишається складним питанням? Якщо говорити, от я і говорю ще раз, о сім'ї взагалі Кіркорових, то у них от є цей момент уходящого роду. Тобто, коли род не то, щоб уходить окончательно, але він стащається. Тут питання, мабуть, в особливості структури сім'ї, тому що я бачу дуже плотне спілкування всієї сім'ї між собою, і от ця от слишком така уж общність цієї сім'ї, уж слишком така цілісність, не давала можливості, видимо, розвиватися як-то людям. Але, як видно зі співочених родинних даних, творчого розвитку Кіркорову та його зірковому сімейству аж ніяк не бракує. Тим паче, кожен із них має неабияку підтримку від самого поп-короля.